Марія Куліковська, художниця, архітекторка. У вигнанні я себе так позиціоную, тому що вже більше 7 років не знаходилась в себе вдома і працюю в багатьох країнах. І працюю не тільки зі скульптурою, це може бути живопис, графіка, перформанс, політичний перформанс, акціонізм. Я народилась в Криму і виросла в Криму, і була зареєстрована, прописана, там був мій дім, моя майстерня в Керчі, але перед анексією, коли почалась Революція Гідності, я була в Києві, потім я була в Швеції і одружувалась на дівчині шведсько-асирійській художниці. Коли я вже поверталася зі Швеції, одружена на іншій жінці, сталася анексія, і я вже приземлилась в Київ, в Бориспіль, коли вже Крим був окупований, і з того моменту я ніколи не була вдома. Тому що це було дуже небезпечно для мене, тому що, як ми знаємо, в Росії існує гомофобний закон, і взагалі я просто виступала завжди за Україну, за демократизацію України. Основні теми – це жіноче тіло, тілесність і кордони. Кордони як політичні, геополітичні, так і людські, внутрішні. Якщо чесно, навіть зараз, коли там буваю в лікарні, серед гінекологів спілкуюсь, тобто це стосується мого життя, особистого життя, але я боюсь, якщо чесно, казати, що я там квір, і я не завжди розповідаю про те, що в мене був одностатевий шлюб. Але я бачу, що більше політичної коректності вже наблюдається, і культура взагалі в Україні стає цікавою, особливо там музикальна сцена просто мене радує. Коли це робиш зараз, хочеться, це як в шоу-бізнесі, хочеться, щоб там вау, всі полюбили, прийняли, змінились і все було класно. Але воно так не працює, і потім через деякий час, через декілька років можна побачити прийняття людей. Я не одна героїня, нас багато, які працюють з цими темами, і потрохи кожна людина, кожен митець, мисткиня з інших сторін розповідає травматичний досвід. Навіть цей зліпок, це перший зліпок, і він єдиний, який уцілів, тому що всі інші були розстріляні в ДНР, так званому, Донецьку, в ізоляції. І тоді, можливо, я не так сприймала свої власні роботи. Я можу сказати взагалі, що я працювала дуже інтуїтивно раніше. 2015 рік, літо, ЛГБТ Прайд, взагалі парад гідності, рівності. І біля мене, прямо поруч до мене, підстрелили поліцейського, який нас там захищав, і він потім помер. Це була дуже страшна така історія, в мене була нереальна травма, я боялась виходити на вулицю. А зараз це просто багатотисячний марш, досі там нас за ґратами охороняють, але це багато людей, які гетеронормативні, бінарні, але вони теж виходять, і в нас вже більше голосу. Тобто я можу сказати, що всі ці роботи, навіть мій шлюб одностатевий, зараз для мене дуже важливі. Досі багато там якихось коментарів злобних і все таке інше. І мене постійно банять в Фейсбуці, в Інстаграмі. Навіть моя шведська подруга якось розповіла, що їй надіслав Фейсбук повідомлення про те, що на мене дуже багато там скарг про те, що я порушую там моральні якихось цінності і свободи людей. І вони зараз роблять опитування, чи взагалі я дійсно там роблю якісь протизаконні штуки.
В Керчі мене розшукували служби за пропаганду вони називаються гомосексуалізм, але це неправильно, гомосексуальності. І за протести проти анексії. І в цьому їм допомагали цим службам мене розшукувати мої родичі, мої брати. Я знаю одну журналістку, яка мені потім розповіла, вона мене брала інтерв'ю, вона працювала на дуже великому каналі, вела новини. І вона розповіла про те, що колись вона була реальна супергомофобка. Вона ненавиділа геїв, і вона ненавиділа феміністок, і взагалі все, що там стосувалось тілесності, це її провокувало нереально. Вона навіть тусувалася з праворадикальними якимись угруповуваннями і бажала смерті. Але потім вона почала аналізувати, вона дивилась багато також мого мистецтва і почала дослуховуватись до власних якихось почуттів. І виявилося, що вона була закохана в жінку іншу, і вони зараз багато вже років разом. А вона, на жаль, не може розповісти про це публічно. Кожен раз, коли в мене фрустрація, я нервую, мені дуже важко, мене щось болить, я сідаю за акварель, хтось там кричить і устраює істерики, а в мене це мої малюнки. І малюнки на бумажках, на форматах А4 – це майже завжди бланки, отримані з міграційних служб, отримані з всіляких інтерв'ю, візових інтерв'ю. Тобто це такі офіційні документи, які представляють кордони. І я на них малюю такі дуже експресивні, інтуїтивні, дуже глибинні якісь відповіді, які я не можу відповісти так, як я би хотіла. Іноді дуже злобні, іноді навпаки дуже такі ніжні, іноді дуже сексуальні, еротичні. Для мене дуже було б важливо показати їх в інтернет-просторі і в медійному просторі, так само, як в українському просторі, тому що взагалі питання про кордони і як воно впливає на життя жінки не дуже артикульовано в Україні. Я була діч. А я була в футболці «Квіти демократії», тобто це зліпок з вагіни, вульви. І поверх був жакет, і він прямо на моєму тілі почав закривати цю футболку і каже мені: «Маша, досить цього всього, хватить наігралась, заканчивай, іначе не буде класної кар'єри». Ідеальний світ. Якщо не буде цього якогось агресії, притиснення, нерівності, що тоді будуть робити художники? Не буде роботи. Це було б класно, якби ми все-таки еволюціонували до такої степені, коли гендерні питання взагалі не були б питаннями, і де ця межа би реально змилась, і розум був би на першому якомусь місці, ніж якісь животні інстинкти, які в нас ще присутні.